Сім років без Кузьми Скрябіна. У Кривому Розі вшанували пам'ять артиста. 2 лютого Андрій Кузьменко загинув у ДТП. Співак повертався з концерту, не впорався з керуванням та зіткнувся з молоковозом. Вже традиційно цю дату відзначають автопробігом. Під гучну музику Скрябіна машина їхала від центру міста до місця загибелі. Біля пам'ятника згадували Кузьму та співали його пісні. Це такий вже, можна сказати, класик української культури, сучасної української культури. І в кожній пісні можна знайти всі проблеми, які є в Україні, і в своїх піснях він висвітлював їх. 7 років без Андрія Кузьменка, останній концерт був у Кривому Розі. По великому рахунку люди пам'ятають, люди знають, люди телефонують і приїжджають з різних міст. Цьогоріч автопробіг зібрав понад 20 автівок. Приєдналися і 2 жителів Харкова, які приїхали на машині «Перемога». На раритетному легковику написи з крилатими фразами Кузьми. Доїздили на місце загибелі, нам було важливо побачити це місце, як це відбулося, щоб зрозуміти для себе обставини цієї трагедії. Ну, а в минулому році ми були на звичайній автівці, а в цьому році вирішили приїхати вже на підготованій машині, яка допоможе привернути увагу до постаті Андрія Кузьменка.